Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сордоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Плюс 2136. Стільки нових інфікованих коронавірусом зареєстрували в Україні минулої доби. Перелік антилідерів не полишають Донецька, Рівненська, Сумська, Дніпропетровська та Одеська області. УМОЗ зазначає, ситуація потроху стабілізується, адже вже третій день поспіль приріст захворілих знижується. На Дніпропетровщині минулої доби 134 нові випадки ковіду. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Натомість ще понад пів тисячі мешканців регіону одужали. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Покрові, Кривому Розі, Нікополі та Новомосковську. Всього підтверджено випадків COVID-19 по місту Дніпру. На даний час 55 817. З них за минулий тиждень 998 нових випадків. Одужали 49 358. Саме за минулий тиждень 728. На амбулаторному лікуванні перебуває 5890. На стаціонарному лікуванні перебуває 569. Скільки обійдеться дніпрянам проїзд у маршрутці, вирішуватимуть уже цієї суботи на громадських слуханнях. Їх проведуть 22 травня об 11 на території приватного автопарку по вулиці Академіка Белелюбського. Подати заявку на участь в обговореннях можна онлайн за допомогою Google форми на сайті міськради. Зробити це потрібно до 20 травня. Втім, потраплять на захід лише перші 70 бажаючих. Обмеження кількості учасників пояснюють карантином. Нагадаємо, як повідомляли в міськраді раніше, вартість проїзду планують збільшити мінімум до 10 гривень. В Україні 120 населених пунктів залишилися без електрики через негоду, повідомляють в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Внаслідок дощу та сильних поривів вітру струму немає у 5 регіонах – у Херсонській, Кіровоградській, Черкаській, Житомирській та Дніпропетровській областях. Зокрема, станом на 7 ранку без електрики лишаються 59 населених пунктів Дніпропетровщини. Як повідомляють рятувальники, до відновлення електропостачання залучили бригади «Обленерго». Майже 4,5 тисячі домогосподарств регіону мають сонячні електростанції. І це найбільше в Україні. Найкращий час для їх встановлення – весна, кажуть фахівці. У першому кварталі 2021 року сонячні електростанції облаштували майже 2 тисячі родин регіону. Частину енергії використовують для власних потреб, іншу продають в національну мережу. Найбільше заробити можуть навесні та влітку, коли більше сонячних днів. Чому відновлювальна енергетика набуває популярності та яка користь від домашніх сонячних панелей, наші кореспонденти з'ясовували. У 2019 році Олег Солоб встановив на своїй присадибній ділянці дві сонячні електростанції потужністю 30 та 50 кВт. Панелі генерують енергію, а під ними дозріває врожай. Через малу кількість сонячних днів цієї весни, каже, отримати значні прибутки не зможе. Потужності вистачить здебільшого на власні потреби. Гарні заробітки на електриці переважно влітку. Якщо рахувати, що станція 30 кВт, на це по середнім даним, місяць повинна заробляти літній місяць от 5 тисяч кВт, і на даний момент чиста ціна за кіловат електроенергії до 5 гривень, да, по тарифу. Олег запевняє, жодних проблем із встановленням панелей у нього не було. Інвестував майже 15 тисяч доларів, однак переконаний, за кілька років окупить витрати. Користь зеленої енергетики вже встигли оцінити і інші мешканці Маломихайлівки. Зараз 7 домогосподарств мають сонячні панелі. Обмеження для їх встановлення, кажуть фахівці, хіба що у потужності до 30 кіловат – дозволяють встановлювати на землі і до 50 кВт на покрівлі житлових чи нежитлових приміщень. Більше обмежень як таких немає. Для того, щоб встановити сонячну станцію, необхідно звернутися до оператора системи розподілу з заявою про видачу технічних умов на збільшення потужності або на приєднання нової ділянки. Одна станція потужністю 30 кВт, кажуть фахівці, виробляє в середньому десь 6 тисяч кВт енергії на місяць. 6 тисяч кВт, якщо це з однієї станції, то це можливо опалювати десь у опалювальний період два будинки
площею десь близько 100 квадратних метрів. У Покровському районі області вже зараз бажають встановити сонячні панелі ще 12 домогосподарств. Є й одна потужна приватна станція. Вона генерує майже 1 мегаватт енергії. Таким чином, 10% від усіх енергоресурсів, що використовує район, зараз зелені. Це позначається на бюджеті громади. Ми маємо можливість використовувати ці кошти для потреби громади. Земельний податок під розміщення сонячних батарей. Продавати вироблену сонячну енергію енергопостачальним компаніям вдається здебільшого влітку, коли кількість сонячних днів найбільша. Однак це Олега Солопа не розчаровує. Чоловік каже, його приваблює в першу чергу енергонезалежність. Переконаний, зробив інвестицію у майбутнє. Так само, схоже, думають і інші власники сонячних панелей. Їхня кількість в області цього року збільшилася на 7%. Зараз сонячну енергію генерують та споживають 4,5 тисячі домогосподарств Дніпропетровщини. За даними енергопостачальних компаній, вже у поточному році їм вдалося заробити понад 67 мільйонів гривень. Оксана Корнєва, Роман Івашинов, OpenNews, телеканал «Відкритий». У третю неділю травня Україна відзначила День пам'яті жертв політичних репресій. Традиційно до урочистостей долучилася і Дніпропетровщина. Біля меморіалу на 9-му кілометрі Запорізького шосе зібралися небайдужі дніпряни та рідні репресованих. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника жертвам політичних репресій. У роки Великого терору на Дніпропетровщині репресували понад 29 тисяч людей – від митців до простих селян. Ну, я тут, тому що це вшанування, день вшанування всіх, хто постраждав під час репресії з боку радянської влади. У тому числі там були мій прадідусь та моя прабабуся. Вони також були репресовані за те, що боролися за вільну та незалежну Україну. Батько – політичний в'язень радянського режиму. Був ув'язаний в 69-му році в місті Києві за спробу самоспалення біля Київського університету. Ну, КДБ завадило, скрутили, був ув'язнений на 2,5 роки, відбував покарання в Мордовії, Тінгушівський район, село Барашево, в одному таборі з Левком Лук'яненком. Крим. Виставка з неоднозначним підтекстом. У Дніпрі її відкриють до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Відкриття супроводжуватиме театральний перформанс. Картинами та постановкою автор та художник Сергій Бурбело та режисер театру Данило Слюсар задумали показати буремну історію Криму. Переглянути її можна безкоштовно. 18 травня о 20-й у кав'ярні на Січеславській набережній 37. Виставка експонуватиметься до 8 червня. Полотна Бурбела і так промовляє до тебе своїм емоційною мовою. Вони тебе виривають з повсякденності. Але театр це надає цьому звучанню ще більшої гучності, ще більшої яскравості. Плюс виставка буде доповнена відеопроєкцією, відеоесеєм, яким ми робили ще з Сергієм. Це його полотна я як режисер інтегрував у відео тканину. Тобто це таке супермалесеньке кіно. У Кам'янському фінішував четвертий етап дитячого обласного турніру з футболу. У ньому взяли участь 6 команд. Це школярі з різних куточків Дніпропетровщини від 10 до 13 років. За футбольними баталіями спостерігав і наш В'ячеслав Коліш. У вирішальному матчі на футбольному полі зустрілися дві найкращі команди – це учні ліцею номер 19 Кам'янського та школи селища Дніпровського. У фіналі ніхто не хотів поступатися, і юні футболісти віддали всі сили завзятій боротьбі. Долю чемпіонства вирішив єдиний гол Руслана Дрімко. Я йшов з центру, там була подача з вратарської зони. Я пробіг по флангу і забив, і вдарив по воротам. Ми стрімились к побіді і її отримали. Незважаючи на поразку, не приховує емоції і команда із Кам'янського. Юні футболісти і наставник кажуть, трохи не вистачило досвіду. Мені дуже подобалось. Коли я давав паси,
хорошо. І коли у нас були хороші моменти, коли ми били повороти. Трошки не вистачило сил, не вистачило досвіду, можливо, у хлопців, у суперників більше. Але показали дуже добру гру. У старшій категорії серед гравців 12-13 років перемогу здобули футболісти Кам'янської школи номер 44. Вони розгромили суперників із рахунками 7-0 та 5-1. Ми доволі зібрані сьогодні, вийшли на поле і грали в пас. Поэтому у нас все получалось. Перед турниром потренировались, поотрабатывали. Команда у нас дружна, довольна. У підсумку хлопчики вперше на своєму спортивному шляху отримали медалі, грамоти та кубки. Організатори змагань кажуть, цей футбольний турнір може стати початком спортивної кар'єри для школярів. Дитячий футбол – це такий прогресивний і найкомандний вид спорту, найпопулярний в нашому місті. Я думаю, що з цих школьників, дітей виростуть хороші не тільки футболісти, але й хороші хлопці, люди, які будуть на протязі багатьох років займатися спортом. Тепер дві команди – школярі з Кам'янського та Дніпровського – візьмуть участь у п'ятому фінальному етапі футбольного турніру області. Його проведуть на початку літа у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Бажаю вдалого початку робочого тижня та яскравих вражень. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, будьте здорові та хай щастить!